це справжній пес-мисливець. Незважаючи на свій невеликий зріст, він доволі витривалий, спритний та хоробрий. Саме тому Гленса дуже часто називають «велика собака на коротесеньких лапках». Цей чотирилапий – справжній друг та вірний супутник для свого господаря. Крім того, песики породи Гленс легко навчаються та із задоволенням виконують різні команди. Полюбляють бавитися на свіжому повітрі, бігати та стрибати. Недоліком тварин є небажання ладнати з іншими домашніми улюбленцями, тому під час прогулянок краще тримати його на повідку.